своїх сторонці, душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття поза свого роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Дивіться, у вас одна хвилина. Одна хвилина благословіння від українського священника, пастора. Доброго дня і слава Україні, друзі! Героям слава! Сьогодні друга річниця нашої такої повномасштабної боротьби. І всі згадують цей день, коли це було у кожного з вас там, в Україні, 24 лютого. Це такий печальний день. Але в цьому печальному ми живемо і ми процвітаємо і йдемо вперед. Друзі, сьогодні багато є чого доброго, що відбулося. Тут, в Німеччині, там, в Україні. Але є величезна біль. Я хочу вам запропонувати дві речі на другу річницю. Перша річ. Не залишайте своїх друзів, які в Україні. Допомагайте їм. Військовим допомагайте добрим словом. Допомагайте їм донатами. Перша річ, не залишайте українців військових на самоті з цією бідою. Вегісті України ніхто, а сесі стікуце фасом. І другу річ, яку я вам хочу побажати, звертайтесь до Бога і просіть в молитві, щоб Бог допоміг військовим, допоміг їм їхнім ногам, їхнім рукам, їхнім тілам. Und zweite, bitte, bitte zu Gott. Bitte, bittet Gott Hilfe, dass den Ukrainern hilft und uns allen hilft. І звертайтесь до Бога про нашу перемогу і про те, щоб Бог вів Україну. Тому що все-таки над всім є Бог, який може допомогти і може дуже швидко закінчити цю війну. Gott steht über alles und kann das auch schnell zu Ende bringen, weil steht auch über diesen Krieg. Перше, не залишайте військових, не залишайте своїх. Українців, підтримуйте близьких, своїх, донатьте, підтримуйте. Spendet, gibt. І друге, звертайтесь до Бога, просіть невпинно. Hilfe. Я зараз хочу запропонувати нам помолитися, звернутися до Бога в цей день в молитві, короткі такі молитви, звернитися за воїнів, за наших близьких і за сім'ї тих, хто втратили близьких. Добре? Betet. Und dann schließen wir ab. Господи, дякуємо тобі за твою силу, любові і силу твоєї перемоги. Просимо тебе, Господи, за наших військових, Господь. Підкріпи їхні ноги, руки, тіла, душі їхні підкріпи, Господь. І благослови їхній розум, Боже. Прохаємо тебе за українців, які зараз в Україні. Благослови їх, дай їм надію, впікли серця, Боже, в цю другу річницю. І просимо тебе, Господь, за перемогу. Благослови народ в Україні, де хто не був, в якому кінці світу не був. Благослови наш народ і просимо тебе, зглянься і покажи нам ту дорогу. Благослови наше керівництво країни, допоможи їм правильно приймати рішення. Благослови генералів, благослови, Господь, військових в ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь. Амінь.